косик сьогодні перший раз пробує кабачок. Зараз будемо йому давати. Таке чуть-чуть. Він перший має з'їсти десь за дві ложечки такі маленькі. Марко, ану, тримай. Ану. А слюнявчик треба було. Дитина не знає, що з тим робити. Давай, ковтай. Вона густе, не таке, як молочко. Не таке, як молочко. Ковтай. Молодець, молодець, ковтай. Давай. Йому давай. Випадково це ковтнулося. Ковтай. Маленький мій. Ти маєш гамати, щоб вирости великим-великим. Ковтай. Нічого не ковтнув. Ну ковтай. Весь ротик з цим. Ні-ні, ковтнув, молодець. Давай ще один. Випадково. Мама тобі зробила таку добру пюрешку, то тобі хресна привезла, кабачок свіженький. Давай. Давай. Мама ложечку таку круту купила. Але і що вони тобі дають? Мужчина, то ви будете такі здорові, великі. Ти моя Кітя, а ти вже сам тягне, дивися. Чого? Бо тут дуже крута ложка. Диви, дай. Мама, тобі ще кабачка дай. Мама, тобі ще дай кабачка трошечки. Ще одну маленьку ложечку і все. На перший раз більше ні. Дивися, як він сам тягне. Ти бачиш? Ти ще как? Смачно. Смачно, кицю. Повний песок якоїсь гідотки. Та не гідотки, то смачний кабачок. Ти моя ластівка. Ну що, все? Казали одну ложку, але ця ложечка як пів ложечки. Ще одну крапіночку і все, більше не будемо давати. Давай. Ану. Ой, ти моє золото. Малий, ти не захоплюйся. Більше не даєм, все. Оці кілька разів це як одна велика чайна ложечка. Опа. Колись ротик дерявий. Треба допомагати дитині. Кисю ложка теж смачна, можна і без кабачка давати. Так. Ану. Смачно, ще більше не можна. Все, ну більше не можна на перший раз. Ти бузьку. Ти золотко. Все, молодчинка. Все, з'їли перший раз. Марко, як відчуття? Смачно чи ні? О, слиниця, слиниця. Смачно, Марко? Смачно? А так собі, каже Маля. Таке собі. Молочко краще. Моє золотко. Привіт, привіт, привіт. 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 Ви стільки не здорові. Ось такий я ж мужчина. Такий я ж сніг мужчина. Перший раз поснідали, добре. А другий раз, Марко, будемо їсти кукурузу. Хресна принесла. Добре? Почеряємо кукурузою. Папа. Папа.